На законну вимогу працівників патрульної поліції припинити протиправні дії чоловік не реагував. Високла мене сюди, коли я хочу, тоді уйду. А забереш мене коло дітей, клянусь на Бога, зараз вушну спички, бензин, заплють тебе. Вона перебувала з явними ознаками алкогольного сп'яніння і не могла чітко розповісти, що трапилося. Тому ми прийняли рішення доставити її до місцевого відділку поліції. Ти за то відповідаєш, сука! Одного громадянина в рукаві кофти було виявлено 23 згортки речовини, яка зовні була схожа на наркотичну. Дивимось, тут порошкоподібна речовина білого кольору. – 21 жовтня близько 2-ї години ночі одному з екіпажів, які патрулюють у місті Мукачево, надійшло повідомлення про насильство в сім'ї. Прибувши за адресою, яка була вказана, патрульні виявили чоловіка із його дружиною, які вчиняли сварку. Чоловік жінці погрожував, виражався нецензурною лайкою. Добре. Що сталося? Де чоловік? Де чоловік? Там. Хто? Ви? Давайте поговоримо. Закривай двері. Давай, закривай двері. Не закривай двері, ти взагалі тут не йшов. Не кричіть. Як звати? Мене не важно, як вийдеш, так і пиши. Знаєте, я вам покажу, що ми розлайки від кожного дня приходить. Чекайте, знаєте, що заспокійтесь. Давайте ми зараз пройдемо туди. На законну вимогу працівників патрульної поліції припинити протиправні дії чоловік не реагував та в свою чергу почав погрожувати вбивством інспекторам, а також погрожував їм підпалом, вчиняв активний опір. Після чого екіпаж спільно з іншим екіпажем доставили даного чоловіка до Мукачівського відділку поліції для складання адміністративних матеріалів та дачі пояснень. Високла мене сюди, коли я хочу, тоді уйду. Клянусь. А забереш мене коло дітей, клянусь на Бога, зараз вушну спички, бензин, заплють тебе. Віри мені, раді Бога. Ти малий. Давай без цього. Хорошо? Не рейся, відвічай, я зараз покладу машину, давай мене, уявиш мені, як так, я буду. Я прошу, щоб ви його вивели і щоб він сюди не приходив. Я не знаю, куди мені кричати. Діти мають машини. Ти не жити, слухай мене сюди, ти мусор, то ти мусор. Мене, як б***, коли дітей здохнеш, слухай мене сюди. Я обіцяю тобі ще раз. Слухай мене сюди, плюс на дитину, пише, або це лише. Коли приходить п'яна, а ти що за базар? І ще раз п'яна приходить, клянусь на дитину, приходжу за руку. Убиваю, клянусь на Бога. А можна ми з ним переговоримо, а вас з дітьми тут проведе з вами бесіду? Дівчина, бо вона психолог у нас. Вона психолог. Ви тут постійте. Що за що? Давай. Давай. Виходимо. Давай, там говоримо. Я тут почекай, ти що? Також у діях даного громадянина вбачаються ознаки кримінального правопорушення, всі інші обставини будуть встановлювати слідчі.
26 жовтня близько 11 години наш екіпаж отримав повідомлення про те, що в одному із закладів відпочинку в Ужгороді невідома особа зачинилася в туалеті і зламала власне санвузол. Приїхавши на місце події, дана особа вже знаходилася на вулиці, як і знаходилася продавчиня магазину. Остання пояснила, що жінка закрилася в туалеті, кричала там і власне зламала їм санвузол. Добрий день. Що? Що це стало? Не добрите? Хотіла, я би тобі все тут розбила. Помогти встати? Я... Все. Ви знаєте? Откуда знаю? Я прийшла зараз бачка, дівчата закажуть, залізла в туалет. Брехня! Де брехня? Що брехня? Я поламав той туалет. Тебе Бог накаже. Ну добре, добре. За не треба. брехню цю. Пішли за документами. Скотина. Робила, купила вино. Да, о, Пішли, пішли, пішли. Що ти робила? Роздавала вино і Ну пішла пішли в машину, там тут люди. Ми прийняли рішення поспілкуватися із жінкою, яка ймовірно пошкодила туалет в даному закладі, але вона перебувала з явними ознаками алкогольного сп'яніння і не могла чітко розповісти, що трапилося. Тому ми прийняли рішення доставити її до місцевого відділку поліції для встановлення особи і складання на неї відповідних адміністративних матеріалів. Мене не трогати. Так упадете. Ще раз. Мене трогати буде всім. Поняв. Все, пішли, пішли, пішли. Руки забери. Пішли, пішли, пішли. Я сказала руки. Не треба за мною так говорити. Скудно, я нормально прошу Хто ви вас. таке, що мене трогати? Так ідемо, бо впадете зараз. Я не впадла, мене не трогати. Я знаю вас, чортяки. Я збоку. Все. Ти будете Ти за то ответиш, сука. Дорогою до відділку жінка поводила себе неадекватно, нецензурно лаювалася, погрожувала працівникам поліції. Коли ми приїхали до відділку, то вона продовжувала нецензурно висловлюватися і погрожувати працівникам поліції. На законну вимогу припинити протиправні дії вона не реагувала. Ходи. Хто ти? Салага, нараз, я отсюда не вийду. Ти не маєш права. Лох ти. А мої ключі на стол. Давай, пішли. Ні, я не піду. Вставай. Ти не маєш права, ти тварь, я тебе уволю отсюда. Пішли. Що ти лох мені? Пішли. Ти лох мені, мої пошли, ключі, пошли. моя сумочка. Пішли. Все. Що вона сказав? Сумочку свою забери. Руки забере, бо тобі буде. Таким чином, на неї було складено адміністративні матеріали, зокрема за статтею 173 Кодексу України про адмінправопорушення саме за дрібне хуліганство, та за статтею 185 Кодексу України про адмінправопорушення, а саме за невиконання законного розпорядження вимоги поліцейського. 29 жовтня, близько півночі, патрулюючи в місті Мукачево, помітили двох громадян, які після того, як ми підійшли і почали спілкування з ними, почали помітно нервувати, і нами було прийнято рішення провести поверхневу перевірку, так як виникли підстави вважати, що у даних осіб, можливо, знаходяться речі, заборонені в обігу. Під час огляду цієї події дії працівників правоохоронних органів не повинні бути такими, які принижують людську гідність. Запитання до вас, шановні громадяни, чи є у вас при собі заборонені речі? Якщо так, то які саме або на які ви, на свою думку, вважаєте, що можуть бути заборонені? Чи є такі речі, на вашу думку, при собі? Є. Ви можете нам їх показати, де вони знаходяться? В лівому кармані. В лівому кармані. Акуратно, Давайте я думаю. підійдіть сюди до багажника, тут буде краще. Ви стій тут. А ви По одному. кажете, що в лівому передньому кармані джинсів? Стань, будь ласка, до мене з лицем. Як Дай фонарик. Угу. Є фонарик.
В лівій кишені, так кажете у вас? Да. Ви щось там. Добре, я тоді з вашого дозволу, так? Ну. Поняття ви дивіться уважно, в даному случаї є. Будь ласка, металевий предмет, так? Футляр. Футлярчик. Більше нічого у вас нема, так? Ні. Добре, тоді з вашого дозволу ми відкриємо, да, його? Будемо дивитися. Будемо дивитися, що там є. Добре, тоді. Світиш? Так, трошки посвічу. Добре, тоді ми його будемо відкривати, так? Ми відкрили даний футлярчик. Бачимо, так, якісь невідомі згортки. 17 згорточків, зафіксуй, будь добре, що. Отже, ми бачимо 17 згортків. 17 Всередині згортків. них Зараз ми відкриємо 1-2, щоб пересвідчитися, так. 17 згорточків. Добре, давайте відкриємо великий. Дивимось, тут порошкоподібна речовина білого кольору. В лівому рукаві, так, ваше? я не знаю, чи це заборонені речі, тільки що їх знайшов, тому не знаю. Ви Якісь можете згортки мовчати, там можете щось пояснювати, можете не пояснювати. Ну ви розумієте, що кожні ваші слова будуть перевірятися слідчим шляхом, Звісно, можуть підтверджуватися, можуть бути спростовані. звісно. В лівому рукаві, так? Да, У вас да. щось? Добре, з вашого дозволу, так? Да. Подивимось. Якийсь пакетик. Бачимо, так? Бачимо прозорий поліетиленовий пакет сейф, який закриваєте на застібку, всередині якого знаходяться згортки фольги. В ході поверхневої перевірки одного громадянина в рукаві кофти було виявлено 23 згортки речовини, яка зовні була схожа на наркотичну. У іншого громадянина було виявлено в лівій кишені джинсів 17 згортків аналогічної речовини. Разом це складає 40 згортків. Громадяни пояснили походження цих згортків тим, що вони знайшли їх біля смітника і з цікавості підняли і просто тримали біля себе. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу, і у присутності двох понятих вилучено ці 40 згортків, можливо, наркотичних засобів. Надалі слідчі будуть з'ясовувати, з якою метою ці особи мали при собі дані згортки, чи з метою особистого вжитку, чи з метою розповсюдження.